Добрий вечір. Ви дивитесь новини на ЮА Чернігів. У студії для вас працює Валентина Мелько. У 207-му окрузі опрацювали понад 96% протоколів, за даними ЦВК, станом на опів на 17-ту. Там лідирує Максим Зуєв від партії «Слуга народу». Він отримав понад 25% голосів виборців. Самовисуванець Ігор Рибаков має майже 25% голосів. Різниця між двома кандидатами – 347 голосів виборців. Майже 21% у діючого нардепа Анатолія Євлахова, теж самовисуванця. Постанову про дострокове припинення повноважень голови 207-ї окружної комісії Ганни Преснякової прийняли сьогодні вночі члени комісії. Її направили до Центральної виборчої комісії. Про це сказала член 207-ї ОВК Наталія Вечерська. Окружна комісія в Корюківці не працює від учора з 10-ї вечора, хоча її засідання не закрите. Робота зупинилась на обробці останнього протоколу. Системний адміністратор не вносить його до електронної системи. Голова комісії Ганна Преснякова відмовляється працювати, як пояснила, через втому. Каже, поліція тримала її в заручниках. З Корюківки Ольга Конопацька-Плєхова. 207-ма окружна виборча комісія в Корюківці сьогодні опівночі. Будівля в очепленні поліцейських, спецпризначенців та нацгвардійців. Всередину нашу знімальну групу одразу не пускають. Біля дверей, крім поліцейських, люди в цивільному. А скажіть, хто ви, будь ласка? Можна запитати? В коридорі кандидат від округу, самовисуванець Андрій Жадченко. При закінченні підрахунку була заблокована робота комісії. Намагалася покинути голова комісії разом з печаткою і адміністратор, системний адміністратор, який вносить дані на сайт ЦВК, він також відмовився вносити. Біля ОВК стоїть ще один кандидат – Максим Зуєв від партії «Слуга народу». Він – головний конкурент іншого кандидата від округу самовисуванця Ігоря Рибакова. Різниця в голосах між ними – 0,5%. 347 голосів на користь Зуєва. А просто наш опонент не хоче признавати своє поражение. Вот і все. Ваш опонент, це кого ви маєте на увазі? Це Рибаков Ігор. На даний момент внутрі здання окружної комісії знаходяться два чоловіка з неізвісними повноваженнями, вокруг яких стоїть поліція. І ці люди фактично блокують роботу окружної избирательной комиссии. У них есть какие-то корочки, они либо журналисты, либо наблюдатели. Часть комиссии покинули здание, вот, и там осталось 10 человек, включая главу комиссии. Кворум фактично есть, они ничего не делают. З третьої спроби поліція пропускає нашу знімальну групу в кімнату до комісії. Тут 9 її членів та голова. Ще 8, каже член комісії Наталія Вечерська, пішли з засідання. Склад окружної комісії з самого початку був із більшої частини приїжджих. Вони приїхали всі збитою командою з Черкас. Голова комісії з Черновці. Голова комісії Ганна Преснякова каже, близько 5 років працювала із кандидатом від округу Ігорем Рибаковим. Да, я працювала колись у Рибакова, але останнім часом я не працювала з ним. Помічником, консультантом. В кімнаті також знаходиться чоловік, який учора під час зйомок представився нам спостерігачем від Ігоря Рибакова. Сьогодні представляється спостерігачем від іншого кандидата – Олександра Бондаря. Члени комісії присутні. Представники саме Максима Зуєва і діють виключно в його інтересах, блокують роботу комісії. Голова комісії Ганна Преснякова каже, її в приміщенні ОВК тримають в заручниках. Я заявляю, мене взяли в заручники, поліція мене не випускає звідси. Пояснює, не продовжує роботу через втому. У мене серце проблеми, подивіться на мої ноги, я три дні не сплю, протоколи всі прийняли, але треба, ми винесли, проголосували за те, щоб провести перерахунок. Тут є така документація, що вона просто скидана навалом, тут треба робити перерахунок голосів. Вони не дуже хочуть робити. Я вважаю, що слід перераховувати. Це було рішення про перерахунок голосів певним дільницям, тому що було порушено порядок транспортування виборчих бюлетенів. Від жодного з кандидатів їхньої довіреної особи не поступило скарги про те, що були якісь фальсифікації. У комісії було 12 членів, які однією групою працювали, і ми не могли прийняти рішення, що ці перерахунки є незаконними і непотрібними.
Але ж ми погодилися, ці перерахунки робляться після того, як приймуться всі протоколи. І ми повинні запросити ці комісії. З 10 вечора до 5 ранку члени комісії просять системного адміністратора внести дані останнього протоколу до електронної системи вибори. Є постанова, згідно якої протокол повинна передавати голова особисто в руки. Мені не було передано головою в руки. Він щоразу відмовляється і декілька разів намагається вийти. О 4-й ранку із серверної чутно стук. І ось ці закрили мене тут у цьому і заставляють на протоколі, не було екземпляр 1, екземпляр 2 написано. І заставляють нас під силою вводити протокол. О 5-й ранку члени комісії телефонують до ЦВК, вимагають, аби вона вплинула на системного адміністратора ОВК. Також до Центрвиборчкому відправляють постанову ОВК про дострокове припинення повноважень голови комісії Ганни Преснякової. Ольга Конопацька-Плєхова, Дмитро Фальчевський. Новини на ЮА Чернігів. Речниця управління Нацполіції в області Наталія Реберг каже, за фактом подій у 207-й окружній виборчій комісії поліція відкрила кримінальне провадження. За частиною першої статті 157 Кримінального кодексу України – це перешкоджання здійсненню виборчого права, роботі виборчої комісії та діяльності офіційного спостерігача. У рамках досудового розслідування дій усіх причетних осіб. Ми намагаємося отримати коментар від Центральної виборчої комісії. Більше про це розкажемо у наступному випуску новин. У Прилуках під будівлею окружної виборчої комісії 210-го округу сьогодні пройшов мітинг. Там о 15-й зібралися прихильники двох конкурентів, які за результатами підрахунку голосів посідають перше та друге місце. Самовисуванців Сергія Коровченка та Бориса Приходька. За результатами опрацювання 100% протоколів на сайті ЦВК перемагає Коровченко. Він набрав на 150 голосів більше, ніж конкурент. Приходько із результатами не погоджується і вимагає в ЦВК змінити склад окружної комісії і перерахувати голоси. Люди розійшлися за 40 хвилин. Більше про це ми розкажемо у наступному випуску новин. У 206-му окрузі опрацювали понад 94% протоколів. Понад 33% голосів у Антона Полякова від політичної партії «Слуга народу». Понад 22% у діючого нардепа самовисуванця Максима Микитася. Понад 7% у Олександра Ларченка з радикальної партії Олега Ляшка. Голова 206-ї окружної виборчої комісії Світлана Дьоміна каже, наразі опрацювали всі протоколи. Чекають результатів перерахунку з 15 виборчих дільниць. Комісія продовжила роботу о 17-й годині. У 209-му та 205-му виборчих округах закінчили підрахунок голосів. У 209-му окрузі переміг самовисуванець від «Слуги народу» Валерій Зуб, отримавши понад 30% голосів. За нього проголосували понад 21 тисяча людей. У 205-му окрузі переміг Олег Семінський від партії «Слуга народу». Він отримав майже 34% голосів виборців. За нього проголосували майже 24 тисяч людей. Усього на Чернігівщині опрацювали понад 99% протоколів. Перевірити свої знання правил дорожнього руху та надання первинної медичної допомоги може будь-хто, не виходячи з дому. У Чернігові сьогодні патрульні презентували проєкт «ВелоПДР». Він покликаний попередити ДТП за участю велосипедистів. Таких з початку року в обласному центрі сталося 6, в Україні – 1700. Про це сказала інспектор відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в області Аліна Палуб. Онлайн-тести з 30 запитань доступні в мережі інтернет. Деталі в сюжеті Альони Макаренко. Екіпаж патрульної поліції виїжджає на чергування Черніговом. У перші 10 хвилин помічають велосипедиста-порушника. Ви як тільки що перетинали проїжджу частину? Двойною сплошною нарушенням, не спорю. Ви знаєте, що не можна такого робити? Це спішив дуже треба. Ні пішоходу, ні автомобілю, ні кермувальнику велосипеда. Цього не можна в якому разі робити. Знаю. Дивіться. Ну, звиніть, більше не повторюється. Я вам поясню, як треба кермувати велосипедом вашим. Дивіться. Після профілактичної бесіди велосипедист їде далі. Штраф на водіїв двоколісних накладають у крайніх випадках, каже інспектор патрульної поліції Іван Власенко. Наприклад, при систематичному порушенні правил дорожнього руху. Загалом же кермувальник велосипеда має виконувати їх так само, як і водій автомобіля. Якщо бачимо по дорозі велосипедиста-порушника, це нічого не, воно не, не як
Немає різниці, чи це автомобіль, чи це велосипедист. Велосипедист, прижимаємося вправо. Дивіться, в темну пору доби, якщо ви рухаєтесь і у вас ззаду їде автомобіль, вас фізично може бути не видно. Так, якщо у вас є елемент світловідбиваючий, вас завжди видно. Порушувати не буду. Дякую вам. Тим часом в самому управлінні патрульної поліції Олександр намагається пройти онлайн-тест правил дорожнього руху для велосипедистів. Дозволяється особам, які досягли 14-річного віку в роді. 30 запитань на 20 хвилин, можливість дати дві неправильні відповіді. На 15-му Олександр робить третю помилку. Каже, надто спішив. Були деякі питання такі з підвохом, на які мог просто з спішки відповідати неправильно, або просто такого не було, коли я здавав на права. Кожен велосипедист має знати свої правила і соблюдати їх. За перші 6 місяців цього року на дорогах Чернігова сталося 6 ДТП за участю велосипедистів. Каже інспектор відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції області Аліна Палуб. Загалом на українських дорогах минулого року – 1700. Аби цю цифру зменшити, управління патрульної поліції запустило проєкт «ВелоПДР». Сьогодні його презентували в Чернігові. Велосипедист, як водій цього немеханічного транспортного засобу, має виконувати всі пункти правил дорожнього руху. Саме ця концепція лежить у тестах, онлайн-тестах «ВелоПДР». Перевірити свої знання правил дорожнього руху та надання первинної медичної допомоги може кожен і будь-де в онлайн-режимі. Будь-яка така штука, вона би полезна для велосообщества. Проходили, щось для себе нове узнавали, думали, і вже в наступний раз при виникненні такої ситуації там на дорозі вже знали, як правильно діяти. Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на ЮА Чернігів. Чернігівська Десна вчора повернулася додому після тренувального збору в Молдові. Деснянці зіграли 5 товариських матчів, у яких здобули 4 перемоги і одну нічию. Про це сказав пресаташе футбольного клубу Олександр Шевченко. За його словами, за 2 дні розпочнеться підготовка команди до матчу в першому турі нового сезону української прем'єр-ліги. 30 липня Десня зіграє з футбольним клубом «Львів». Матч відбудеться на стадіоні імені Гагаріна о 19-й. Поки це всі новини. Більше інформації про події Чернігова та області дивіться о 19-й. Гарного вам вечора!